Черговий міст не витримав у столиці. Одна з конструкцій Берестейського шляхопроводу впала на проїжджу частину та пробила лобове скло вантажної газелі. На деякий час навіть довелося перекривати рух. Геннадій Вівденко продовжить. Черговий прикрий інцидент на столичному мосту. По обіді прямо на проїжджу частину став сипатися Берестейський шляхопровід. Одна із деталей конструкції влучили в лобове скло вантажного мікроавтобуса. Водій не постраждав, але незначні ушкодження утримав його пасажир. Кермувальник на місце викликав поліцію, а все, що сталося, зафільмував в інтернет. Пробило наскрізь. Поліція рух проспектом Перемоги в бік центру перекрила, але коли ми приїхали на місце подій, то побачили лише кілька попереджувальних знаків. На місці зустріли і комунальників, але вони ситуацію не коментують. Ми ніякої інформації не маємо. Це не в нас, це Солом'янський район, це не Шевченківський. Що з мостом? Не знаємо, ми не відповідаємо за нього. Це не на нашу балансову територію. Попередньо впало кілька шматків огородження і посипався захисний шар бетону. У Київавтодорі вже повідомили, конструкції обстежують і найближчим часом виконують протиаварійні роботи. У подальшому передбачена масштабна реконструкція. У рамках робіт планують замінити прогони у будову і придбати колони, які встановлені на проїжджій частині проспекту. На сьогоднішній день він є один з старіших мостів, який ще до цього часу тримався. Але настав його час, як кажуть, устати. А усталість його виникла не тільки тим, що він старий, а тим, що дорога, по якій він проходить, має нерівне покриття. Це визиває безумовне його коливання, а коливання безумовно рушить конструкцію. Ось цей приклад порушення конструкції. В першу чергу, якщо б дорога була рівною, то такої вібрації не було б і міст би ще тримався і тримався. Берестейський шляхопровід відкрили більше 50 років тому. І повної реконструкції тут не було десятки років. Геннадій Вівденко, Сергій Коваль. Подробиці телеканал «Інтер».